таку картину. Кремезний дядько, напруживши спину, бреше з екрану, про всякі штуки використовує дані науки. Він дуже хотів би, щоб ми йому вірили щиро, щоб ми не сумнівались, що він тре нам правдиво, щоб ми вдячно сприймали всілякі прогнози і не помічали, що в нього за учені пози. Ось він ніби між іншим так щиро сміється, він такий симпатяга, йому так здається. І то нічого, що в кульмінації супер-пупер промови він, як завжди, не знаходить потрібного слова. Але ми його бачимо, ми його розуміємо, ми йому співчуваємо, а співчувати ми вміємо. Йому по-своєму важко, він нещасна людина, він мусить боротися за громадянина. І так він працює, і все ніби нормально, але якось вночі він просинається в спальні і не може заснути, бо брехня ріже в очі. А в дитинстві він на скрипку ходив між прочим. Якби всі люди взяли гітари би і заграли, і заспівали би під баяни, і під цимбали би почуття свої повідкривали би. Розумши, дядько, він теж ніби нормальний. Він сидить в телеекрані цілодобово буквально. В нього правильна постава і довірливі очі. Понад усе у всьому світі він нам сподобатися хоче. Він нам втирається в довіру, хоче стати нашим другом, а потім раптом нас лякає прихованим недугом. Але він, звісно ж, нас врятує, він за наші купюри нам продасть супертаблетки або супермікстури. І то не біда, що ми не ведемось, все одно найдуться бабульки, які віддадуть останні гроші за фуфлові пігулки. А між іншим, це була цілком нормальна дитина. А він ходив в музичну школу на піаніно. Якби всі люди взяли гітари би і заграли, і заспівали би під баяни, і під цимбали би почуття свої повідкривали би. А де ж мораль? А немає моралі. Бо неважливо, чи ти в кедах, чи маєш модні сандалі, чи ти є на посаді у банку, чи ти простий у школі вчитель. Кожен хоче життя своє без сорому прожити. Для цього треба пригадати, яка ти золота була дитина, і у собі відшукати оту маленьку людину. Але це все якось дуже складно. Якщо простіше сказати, то в житті найкраще просто ніколи не брехати.